Вітаю, друзі! Ну що, Зеленський опублікував відкритий лист до Путіна. Україна навіть офіційно передасть лист Путіну через дипломатичні канали. Про це повідомив очільник МЗС пан Сибіга. Кремль якби не відреагував, але, говорячи вуса Путіна, повідомили про Піскова, що ми бачили, передамо. Але лист вже є в відкритому доступі. Лист відверто доволі цікавий, його будуть обговорювати. Там мікс брутального хамства, погроз та пропозицій, які за замовчуванням не будуть сприйматися у Кремлі. Класична дипломатія Зеленського. Хоча є і розумні думки, як, наприклад, залучення ЄС до переговорів або спроба ніжно плоскотати самолюбство Путіна, визначаючи його лідером, цитатою «Саме лідери вирішують ключові питання». Ну, а причину, чому був написаний цей лист, Зеленський виправдовує словами «Але я дбаю про українців». Цікаве мовчання про той самий будинок в династії, який будують для когось Вови. Це теж приклад піклування про українців, чи це щось інше? А двушечка на Москву теж піклування? І все інше? Ох, Володимир Олександрович, без вашого піклування Україні і українцям було б значно краще. До речі, зразу скажу, що якщо цей лист примусить розпочати реальні перемовини для закінчення війни, я буду не тільки здивований, я буду офігівший. Бо ніяк він не допоможе. На нього навіть реакції не буде. Бо цей лист викладений не для Путіна і не для того, щоб закінчити війну. Сподіваюся, що ігнорування листа Путіним все ж таки підштовхне Зеленського до стабілізації фронту і припинення корупційних схем, а також посилення ударів по Московії. Але тут, мабуть, варто згадати контрспемсперо Лесі Українки. Так, сподіваюсь, без надії. Бо це прям в яблучко. І, знаєте, відверто, я взагалі Зеленського вважаю давно і обґрунтовано одним з найкращих маніпуляторів суспільною думкою, які є, не в Україні, у світі. Він разом з командою давно вже навчився перемикати увагу суспільства з проблем на інші теми. Лист до Путіна – це і є чудова ілюстрація подібного перемикання. Фактично, це спроба зіграти у стадіон, так стадіон, але в іншому масштабі. Один з європейських дипломатів мені сказав, схоже, що вашому президенту сподобалося гратися в КВК, особливо, він сам колишній наш з Радянського Союзу, і каже, що бачили це після того, як зайшов українцям лист про указ про можливість проведення параду на Червоній площі. А тепер це. Жарти тривають, а от фронт не стабілізується. Взагалі, це стадіон, так стадіон, і він гармонійно виглядає після того проведення параду, тому що тепер будуть обговорювати лист, а не Міндіча, будуть обговорювати лист, а не будинок для Вови в династії або корупція серед друзів Зеленського. І це банково влаштує на 100%. Ще раз повторюся, ефекту до підштовхування Путіна до переговорів або до закінчення війни це не дасть. Путіна до переговорів це ніяк не змотивує. І не лише через форму написання та провокативне формулювання. Тут байдуже, все простіше. Кремль, реагує на інше. Кремлівський злочинець, як і інші КДБшники, сприймають подібні вироби епістолярного жанру, як і прохання про зустріч, ознакою слабкості. Хоча давайте визнаємо, він і раніше не жадав закінчувати війну на умовах, які відрізняються від його бачення. А його бачення не влаштовує нас, тому що те, що хочуть в Кремлі, це їх забаганки і не більше. Тому цей лист у форматі стадіону матиме ефект лише на внутрішнього споживача. Бо, давайте відверто казати, мої джерела на Вашингтонщині, до речі, які повідомили про візит генпрокурора Кравченка, кажуть, що про лист дізналися зі ЗМІ. Тож версія про спланований хід разом з Білим домом – це хибна історія. Але Зеленський показав, я пропоную перемови. Як можу, от такий він. Але ж він не перемовини повинен пропонувати. Він повинен примушувати Путіна до переговорів і стабілізацію фронту в першу чергу. Але увагу суспільства він перемкнув. Геніально перемкнув. Хочете відповідати на запитання, хто такий Вова, для якого будують династію перед Андрієм? Хріна вам! Обговорюйте лист. Хочете відповіді на питання про терміни служби і де брати гроші на підняття зарплат військовим? Обговорюйте лист. Хочете відповіді на питання про плани влади щодо закінчення війни і де наша балістика? Забагато хочете. Забагато. Лист обговорюйте. І всі інші питання. Ви не отримуєте відповіді. Не отримуєте, їх не буде. Як і не буде чесної розмови з суспільством про болючі питання. Шоумен не хоче, щоб ми з вами говорили про це, але хоче, щоб всі обговорили листа. Зараз лист, згодом щось наступне, і судячи з усього, йому вдається. І останнє.
Путін буде воювати, поки не буде стабілізований фронт, і поки в нього є ресурс на ведення війни. Це треба зрозуміти всім. І наш Наполеон це теж розуміє, але грається в черговий стадіон. А ціна цьому нові жертви і руйнування після чергового злочину рашистів, яким не завадить цей лист. Якщо переважну кількість українців це влаштовує, то процес буде тривати. А от відповіді про дім у династії, про балістику, про тотальну корупцію, підозри всім успішним менеджерам Зеленського, про мобілізацію, демобілізацію, про терміни служби, про двушечку на Москву та про все інше, не буде. Не буде. Бо Володимир Олександрович на питання, які створюють йому проблеми, відповідати не хоче. Бо визнавати, що все його оточення корумповане, він про все знав, він не хоче. Бо визнавати, що влада йому потрібна, щоб уникнути відповідальність за скоєне, він не хоче. Він хоче, щоб ви перемкнули свою увагу. І це свідомий вибір великої частини мудрого українського народу перемкнути свою увагу. І лідери суспільної думки, які залюбки готові говорити і писати про лист, а не вимагати відповіді на складні для влади питання. Як там було у Пушкіна, якого сьогодні модно не любити? Ох, обдурити мене не важко, я й сам обманюватись радий. До речі, це ще одна тема, дуже гарна тема, щоб перемкнути увагу. Спрацьовувало неодноразово. І тут треба зрозуміти головне. Цими жартиками, листами, взагалі президент опанував епістолярний жанр, то він листа пише Трампу, то Путіну, то ще комусь. Цікаво, чи напише він листа Ердогану, бо буде тоді, як на класичній картині, коли, ні, він же не козак, хоча одягався в стилі козаків. Так от, тут треба зрозуміти, все це не вирішить наше питання. Всі заяви про 3000 ракет, блекаути в Москві і подібні історії не вирішують. Історію струшують реальні дії, а не гучні заяви. Бо гучні заяви не приводять ні до чого. І тут треба зрозуміти головне. Або Зеленський починає змінювати модель своєї поведінки, або Зеленський, який нещодавно взагалі зганьбився, коли почав розбиратися публічно з тими членами своєї команди, які зривають забезпечення України патріотами. І він пише, вони не змогли зробити це на документальному, фінансовому, матеріальному рівні. Якщо вони це не зроблять і негайно не вирішать, я їх звільню. Ти дурак, Вова? Вова, ти дурак? Це ж ти привів їх до влади. Жоден керівник не вирішує свої кадрові питання публічно. Або звільняють і карають, до речі, карають, бо звільнення – це не покарання, або дають такі завдання ставлять, щоб можна було виконати навіть ці дебіли, яких ти привів до влади, разом з тобою. Так от тут проблема в тому, що Зеленський не може або не хоче цього робити. І дійсно, бо як тільки закінчиться війна і відбудуться вибори, то почнуться періоди відповідання за все, що він зробив. І це величезна кількість порушень закону, а ще треба буде відповідати вже про будинок в династії, який будують для Вови. Бо тоді імунітету не буде. І слідчі дії можна проводити. А ще придеться відповідати за те, що був не запроваджений військовий стан, хоча згідно закону він повинен бути запроваджений в разі загрози вторгнення. Не була проведена мобілізація, не була підготовлена армія до війни, а країну готували до дурних шашликів. Зеленському багато за що придеться відповідати. Він це знає і не просто відтягує час, а не хоче, щоб це взагалі колись сталося. Йому влада потрібна для того, щоб уникнути відповідальності. Зеленський – це такий Лукашенко на мінімалках. Наш місцевий Наполеончик. Але амбіції в нього, такі, як і у Путіна. Єдине, що масштаб дрібніший. Тому і листи з'являються замість стабілізації фронту, замість озвучення термінів служби, замість фінансування війська, замість покарання оточення Зеленського самим Зеленським. Не хоче він цього. А листи писати хоче. Але це не допомагає виправленню ситуації. Дякую, що подивилися, дякую, що зрозуміли, почули. Дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окремо подяка за те, що підтримуєте ЗСУ, що донатите на ЗСУ, приєднуєтеся до ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Гуртуємося, і тоді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.